наведення понтонних мостів та переправ, розчищення території, риття окопів та бліндажів. Військові інженери на Сумщині показали, як готуються до роботи на передовій. Понад 2000 звернень за 10 місяців цього року. З чим мешканці Сумщини звертаються до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини в області? Намагалися дістати зброю, як сумські залізничники ловили російський БТР. Упродовж четверга, 3 листопада, російські військові 11 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 78 вибухів. Білопільська громада зазнала артилерійського та мінометного обстрілу, зафіксовано 41 вибух. Мінометного обстрілу зазнали Середино-Буцька, Краснопільська та Путильська громади, усього 24 вибухи. 8 мін скинули російські армійці на територію Есманської громади. По Юнаківській громаді з ворожого гелікоптера було здійснено пуск 4 ракет типу «Нурс». Вночі та зранку п'ятниці, 4 листопада, росіяни 2 рази обстріляли прикордоння Сумщини з мінометів та артилерії. Зафіксовано 9 вибухів. Обстрілів зазнали Шалигинська та Знобновгородська громади. За інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей. Інженерний підрозділ розгортає 50-тонну понтонну переправу, аби перевести на інший берег вантажівку. Таке завдання мають виконати воїни цього разу під час навчань. Кілька хвилин роботи інженерів, катери готові переправити понтон разом із технікою. У нас весь час поповнюється запас мобілізованих людей, приходять нові люди. Потрібно, як кажуть, набирати навичок, ну, для чіткої взаємодії. Навіть люди, які приходять з навчання, їх треба злагоджувати в одну команду. Завданням цього підрозділу є вчасне забезпечення понтонно-мостових переправ для швидкого просування сил оборони, говорить військовослужбовець із позивним «Варяг». За час російсько-української війни доводилось наводити переправи довжиною понад 100 метрів. Кожна година тренування тут дозволяє виграти на полі бою нашим штурмовикам хвилини. А це готовий до виконання бойових задач ПТС-2 – плаваючий транспортер, який може перевозити до 75 людей або ж за потреби техніку. Цього разу вантажить ЗІЛ. Машина надзвичайно швидка, вона може переправляти до 12 тонн майна або автомобільної техніки. Швидкість по ґрунту до 60 кілометрів, а на воді до 12 кілометрів. Наводити понтонно-мостові переправи для просування вперед українських сил оборони інженерним військам доводиться як на воді, так і на землі, говорить старший механік роти Максим. Складна робота в тому, що це майже завжди на передовій, і це робити швидко, і кожен повинен знати своє місце і виконувати поставлену задачу. Для того, аби військова техніка могла проїхати польовими дорогами, інженери опановують машини розгородження. Вона предназначена в військових цілях для розробки котлованів, пробивання проходів у мінних полях і під'їзди. Коротше, ландшафтний дизайн. Допомагати воїнам окопуватись на позиціях – це теж завдання військових інженерів. Окопи для воїнів та техніки, протитанкові рови – все це виконують із 2014 року у бойових умовах, говорить командир відділення інженерного полку. Техніка працює у нас постійно,
14-го року ми на передових відриваємо траншеї, окопи для техніки, рви протитанкові, забезпечуємо всі роди ВІКС. Нині воїни тренуються, аби за потреби замінити своїх побратимів на передовій. За словами варяга, наразі 3/4 частини їхнього підрозділу виконують завдання у зоні бойових дій. Інженерні війська завжди кажуть попереду перших. Якби який підрозділ не йшов, все одно поперед нього буде йти інженерний підрозділ. Люблю Україну, за Україну будемо сражатись до останнього. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина. Я хотів би офіційно представити мого представника, верніше, мою представницю Тетяну Євгенівну Мироненко, яка займає посаду представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець офіційно представив на Сумщині свою представницю Тетяну Мироненко. Цю посаду жінка обіймає з травня цього року. За цей час відкрили простір, куди можна звертатись, якщо вважаєте, що ваші права порушені, говорить Тетяна Мироненко. Так, за 10 місяців цього року отримали 2153 звернення. Це втричі більше, ніж за аналогічний період 2022-го. Найбільше скарг отримали з порушень громадянських та соціальних прав. Приходять, на жаль, іноді не розуміючи, що в деяких питаннях ми не можемо, там ми роз'яснюємо, але ж ми нікому не відмовляємо і робимо все, що можливо, для того, щоб людям стало легше. За словами Дмитра Лубінця, регіональні представники будуть призначені у кожній області. Мої представники обмежені в своїй діяльності тільки географічними розмірами відповідної території. Кожен мій представник в регіоні створює експертну раду з числа представників громадянського суспільства. Ми готові надавати свою підтримку. Серед питань, якими займається уповноважений, є й повернення полонених. До квітня цього року у Білопіллі, говорить міський голова Юрій Зерко, мали створити хаб для обміну цивільними полоненими. Досі його немає. Були проведені ряд обмінів. Я був членом контактної групи по обміну військовополоненими. Ми звільнили багато людей там Суми, Шостка, Глухів, Ірпінь, Київ. Але перед черговим обміном закрили роботу групи. Зараз є напрацювання, є можливість, є бажання, чи можливо відновити роботу групи. Проблема ж не в нас, проблема в них. Станом на зараз, так, я можу публічно підтвердити інформацію, що у нас останній обмін фактично був десь 2,5 місяці тому. І тільки через небажання Російської Федерації продовжувати цю роботу у нас зараз така пауза. Так, ми не сидимо на місці. Є канали комунікації через посередників. За потреби звертатись до представниці Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Сумщині можна у приміщенні Конгрес-центру «Аудиторія 101» в робочі дні з 9 до 18 години або ж надсилати листи на електронну пошту. Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми. Це одна із сумських залізничних станцій. Саме неподалік неї у перші дні вторгнення відбулися події, за які Артем Кисельов і Руслан Арістархов отримали найвищі нагороди «Укрзалізниці». Артем Кисельов закінчив Харківську державну академію залізничного транспорту. Працював черговим. Наразі очолює одну зі станцій. Руслан Арістархов керує іншою станцією. Він теж випускник Харківської академії. 27 лютого 2022 року чоловіки разом шукали мітки агресора на залізниці і почули звуки пострілів. Вони виїхали зі станції на автомобілі і зіткнулися з російським БТРом. Як потім стало відомо, цей злополучний БТР, він їхав на Суми з десантом. Протаранив блокпост, пішов по місту, по головним вулицям. Ну і далі якось так долучилося, що він поїхав по кругу. І тут якраз ми коли виїжджали, він напоровся на нас, мало нас, як кажуть, не переїхав. Ну і звернув в бік станції. На цій ділянці переїхати він би не переїхав, не те. Тобто тут вже був вірняк. Або він зробить поліцейський розворот і поїде в зворотньому напрямку або десь стане, і ми просто пересиднемо і просто підберемо те, що хотіли. Великий дефіцит був по зброї по місту.
її взагалі ніде не було можливості дістати. Думали, як дістати зброю, тому що ми побачили на БТР явно озброєні люди з автоматами. Тобто ми не думали, що буде далі і які можуть бути наслідки на той час. Про це ніхто не думав просто. Вони зупинилися. Артем, він більше такий відовіший, почав там викрикувати їм різні фрази. Вони почали з нього вискакувати і тікати. Ну, перш за все, що якби, в нас не було ні зброї, нічого, ми просто почали, ну, те, що перше прийшло на думку, це кричати, ну, мол, здавайся, стій, буду стріляти, здавайся. Вони просто дали, як то кажуть, на педалі і потікали в сторону промислової зони. Тоді не було взагалі відомо, чи є взагалі в нас тероборона, що це таке тероборона, чи це просто сум'яни, які захотіли віддати відсіч. Ну, тобто, поприїжджали цивільні машини, побігали хлопці звідтіль. Чесно кажучи, нас чуть не постріляли, оскільки, ну, тоді ні до кого не було доведено, що потрібно взагалі там якісь нашивки там, чи ці ленти. Разом з тероборонівцями залізничники обстежили БТР і знайшли в ньому одного цивільного. БТР передали військовим. Як сказав Артем Кисельов, наразі його використовують Збройні сили України. За мужність, проявлену у перші дні вторгнення, Артема Кисельова і Руслана Рістархова нагородили знаками «Залізнична слава» всіх трьох ступенів. Тобто вони стали повними кавалерами цієї відзнаки. Це перший випадок від початку заснування «Укрзалізниці». Також вони отримали відзнаку «Залізний герой» першого рангу. Самі чоловіки не вважають свій вчинок чимось особливим. Кожен залізничник – герой по-своєму, оскільки в такий важкий час люди працюють. Артерія країни, і приємно бути при цьому всьому маленьким еритроцитом і певний вклад вносити. Тут ти можеш розкрити свій потенціал. Залізниця, вона завжди була і буде. Доволі цікава професія, доволі цікава галузь. Ти без цього вже жити не можеш. Воно, ти цілодобово на зв'язку, тому що тобі можуть зателефонувати як і о 0 годин, і рано вранці. І ти цим живеш і додає тобі якоїсь такої наснаги. На залізниці всі посади відповідальні, небезпечні. За даними «Укрзалізниці», від початку вторгнення внаслідок російської агресії загинуло близько 500 залізничників. Понад 1000 отримали поранення. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина. Сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в захисті Охтирщини від російської агресії, вручили сертифікати про присвоєння звань «Почесний громадянин міста». Членів родин зібрали в Охтирському міському центрі культури і дозвілля «Кнєжа». Лілія – одна з тих, хто втратила на російсько-українській війні чоловіка. Жінка і сама служить в лавах Збройних сил. Хоча б таким чином родини відчувають, що вони не покинуті, що є якась підтримка, що всіх загиблих наших захисників пам'ятають, цінять той вклад, який вони зробили для свободи нашого міста. А для підтримки, я вважаю, що такі заходи і такі дні пам'яті, можливо, потрібно влаштовувати, тому що, ну, для родин, для дітей, батьків це важливо розуміти, що ти не сам, що є підтримка і влади, і військових частин. Євген Мовчан приїхав на захід з Великої Писарівки, щоб підтримати маму загиблого воїна Олександра Завгороднього. Це воїн, який загинув під Попасною Луганської області. Хочу доповісти те, що людина прожила, загиблий воїн прожив в Ірландії більше 20 років. Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення, то Олександр Сергійович Завгородній вирішив приїхати до України захищати нашу батьківщину. Тому що його слова були такі: я їду захищати матерів і дітей, якщо не я, то хто? Ідея присвоїти звання почесного громадянина всім полеглим воїнам з'явилася на початку повномасштабного вторгнення, розповів міський голова Павло Кузьменко. Але по положенню було визначено, що можна лише одну людину визнати почесним громадянином нашого міста. І зустрічаючись з головами інших громад, а в даному випадку із головою міста Хмельницька Олександром Семчишиним, я озвучив йому таку проблему. А він каже: які питання, внесіть зміни. І ми в себе в місті зробили також, що для всіх героїв.
За словами Павла Кузьменка, такі зміни до положення підтримали всі депутати. Усього наразі підготували 91 сертифікат. Також кожна родина отримає по 20 тисяч гривень з міського бюджету. Анна Книш, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина. Галина Мойсеєнко – соціальна працівниця центру «Берегиня». Від початку повномасштабного вторгнення вона відвідує пенсіонерів і допомагає самотнім людям. Жінка згадує, у перші дні повномасштабного наступу не працювали магазини, доводилось під обстрілами розвозити продукти підопічним. Дуже дякую я волонтерам, які під час надали і магазинам, які надали продуктові набори, дуже гарні. І ми об'їхали всіх наших підопічних, щоб… Так як планувався наступ дуже сильний, і за тоді раз вдарило по 40-й підстанції. У мене просто від страху померли дві людини. Там от вони пробачте. Люди похилого віку, вони дуже злякалися. Дякую я тим людям, які допомагають нам у нашій роботі, хлопцям, які безкорисно це все допомогли нам розвести. Люди були дуже вдячні. Жінка розповідає, іноді по 18 разів на місяць виїжджає до людей, які потрапили у складні життєві обставини і потребують опіки та догляду вдома. По стандартам моєї роботи у мене повинно бути 10-12 осіб. Але зараз у нас, скажімо такі, дуже багато звернень. Ми людей не кидаємо. Для кожної людини, до якої я ходжу, складається індивідуальна карта потреб, де в залежності від того, чи це особа з інвалідністю, чи це просто людина похилого віку. Зараз у нас є також категорія внутрішньо переміщені особи. Тобто все залежить від того, яка рухома активність людини. Чи це лежача людина, чи це яка може якось про себе подбати. На початку повномасштабного вторгнення доводилось працювати в іншому режимі, розповідає пані Галина. Звідси до найближчого адреса, мого закріпленого за мною, 3 кілометри, на дальші 12. Транспорту не було. Я скупилася, мені видали проднабор, я наділа рюкзачок. І пішла. Комендантська година о 4-й годині. Мені треба було бігти, щоб людям однести і вернутися до комендантської години додому. Галина каже, 22 роки допомагає самотнім пенсіонерам і вважає цю справу своїм покликанням. Катерина Іваненко, Лариса Дученко, Суспільне новини, Суми.